Допомагають ЗСУ та підтримують переселенців з перших днів Великої війни. Компанія KSG Agro та благодійний фонд Сергія Касьянова «Майбутнє» продовжують тримати гуманітарний фронт. Військових забезпечують продуктами, захисним спорядженням і засобами першої необхідності. А родини, які переїхали до Дніпропетровщини з гарячих регіонів, отримують продуктові набори та одяг. Днями благодійний фонд «Майбутнє» передав обладнання щойно створеному в області Центру гуманітарного розмінування Міністерства оборони. У переліку зо 30 позицій – це інструменти, що потрібні для організації безпечного місця роботи саперів у польових умовах. Ось вона розтяжечка, бачите? Ось міна. Солдат де? Чіпляється? Все, вибух. Солдата немає. Це навчальний полігон Центру розмінування Міноборони, який створили на Дніпропетровщині. Імітація максимально наближена до реальності, говорять командири відділень. Ворог підступний, залишає гранати у стовбурах дерев, міни під корою та розтяжки у високій траві. Тож сапери мають звертати увагу на найменші дрібниці і з першого погляду зрозуміти, яка річ на полі зайва і може нести небезпеку. Вони повинні звертати увагу от навіть на цю дрібницю. От откуда вона взялася, да? Посеред чистого поля. Значить, тут працював сапер. Чужий сапер. На одному майданчику, де мінери вчаться обстежувати територію, виявляти і ідентифікувати типи загроз, на іншому проводити ручне розмінування. Часу для навчання небагато, водночас роботи попереду чимало, тож тренуються зранку до вечора. Нам незабаром треба буде виїжджати вже в реальні бойові умови. Як всі розуміють, що права на помилку більше не буде. Тому ми займаємося відпрацюванням навичок, відточуємо їх. На деокупованих територіях ворог залишив багато смертоносних сюрпризів. Щоб знешкодити приховані міни чи замасковані гранати, саперам знадобиться не лише спеціальне спорядження, а й безпечне робоче місце. Обладнання для його організації в польових умовах Центр розмінування передав благодійний фонд «Майбутнє». Він допомагає ЗСУ від початку повномасштабного російського вторгнення. Наш фонд закупив генератори, бензопили та інші інструменти, вкрай необхідні для того, щоб проводити заходи по розмінуванню. Це не разова акція. Це все діє на постійній основі, починаючи з перших днів війни. А ще у переліку зварювальний апарат, мотокоса, циркулярна пила, перфоратор, дриль, шуруповерт та багато витратних матеріалів. У Центрі гуманітарного розмінування кажуть, ці інструменти для саперів не менш важливі за металодетектор, щуп чи візор. Тож вони вдячні благодійникам за розуміння та підтримку. Ми надіємося, що такий фонд, як «Майбутнє», будуть допомагати більше і більше. Ми вдячні їм, що вони нам виділили багато потрібних речей і надіємося, на далі будемо з ними спрацювати. Альона Вєтрова, Андрій Сергієв, Open News, телеканал відкритий.